Друзі, вітаю. Я вже не знаю, що мені робити. У мене конкуренція з'явилась серйозна. Мені надіслали відео Ляшка, де він за кермом веде пропаганду Галіму. Ляшко веде Галіму пропаганду за кермом. От що я не почну, почав ВТР запрошувати, да, ділити екранчик на дві частини. Всі почали те ж саме робити. Сказав, давайте конгрес беремо. Всі почали збирати конгреси якісь. Сказав, давайте єдиного кандидата від народу. Починаються єдині кандидати від народу. Я вже не знаю, що робити. Ляшко сів на свою машину, постав камеру, їде, і щось там, це, політику партії, я в шоці. В шоці, треба все патентувати. Капелюхи і окуляри, це останнє, що залишилось, останнє. Більш нічого немає, тому що все, от що не придумаю, вони як якісь повторухи-мухи, пам'ятаєте, в дитинстві такий був, повторуха-муха, да? До речі, у американців є теж назва цього явища. Таких людей називають copycat. Тобто це котяра, який копіює когось. Так я розумію. О. Є, ну я з Ляшка сміявся, це було смішно. Він їде. Розумієте, проблема в тому, що я їду по рівним шляхам, а він Чернігівську область їхав. То його так бідно там трусило в цьому кубіку, чи в чому він там. Чи він на УАЗік сів якийсь. Ні, ну судячи по салону, то не УАЗік, то якийсь там як така більш наколюдував собі на машинку політичної діяльності. От. І всі хочуть президенти, ти бачиш? Ніхто не хоче бути там міністром якимсь, да, щось запропонувати, щось таке корисне українцям. Сьогодні дивився дві частини якби історичної справки про всіх українських олігархів. Хто не знає, в мене ця частина історії, ну, пропущена майже повністю. Я про кучмі уїхав з України. І що там творилося? От, чесно кажучи, мені абсолютно було не цікаво. І я сьогодні дізнався, що Тимошенко була з цим, як його, Лазаренко. Взагалі, не тільки в бізнес-відносинах, але навіть в особистих відносинах. Ні, це серйозно. Бо там люди бігають, щось кажуть за Тимошенко. Тимошенко, вона така патріотка і все таке. Я так дивлюсь на цих людей. Ну от чесно кажучи, я подивився оце все, і це ж все на ваших очах відбувалося, да? Як от вони розвивалися, як вони там ці фабрики, заводи, да? Потім прийшла Тимошенчика, почала все забирати цей, куди, державний фонд. Американці звернули увагу, що вона це робить до своїх політичних супротивників, а у своїх друзів вона в державний фонд нічого не забирала. От така в неї була, вони назвали це selective justice, да, селективна справедливість. До того ж, забрати в державний фонд, це не обов'язково встановити справедливість, тут цього не знає, не розуміє. Люди настільки виховали в совку, читаю «Розумну людину», пише мені, да, «Розумна людина». Покритикував мене трошки, ну так, якби конструктивно. І людина щось там пише в 11-му році про Америку. І починає з того, що американці якби побудували свою країну з того, що вони знищили цілу цивілізацію. Оце нормальні люди. Оце, де цьому вчать, мені цікаво? В донецьких цих яких інститутах чи університетах. От де такі маячні людини, ну це ж людину навчили цьому. Це ж людину цьому навчили. Він би приїхав, подивився, які тут ці індіанці, обуревши, вони ж податків не платять. І майже всі казино, окрім Лас-Вегаса, там ще деякі,
майже всі казино, це ну, мультимільярдний бізнес, кожне казино, да, належить їм. Хто цього не знав? Ну так от. Так що не знаю, що робити. Коротше, так, капелюх і окуляри, я попереджаю одразу. Якщо якийсь політик почне щось віщати, вдягнувши віртуальні капелюхи і окуляри, от я обіцяю, от з бійцями таємно екзек'юти, от знайдемо, піймаємо і брудними шкарпетками по морді, от півгодини буде таке покарання, півгодини брудними шкарпетками такими, що вже аж стоячі були. По морді. Ну а що? Ні, ну я не поняв. Взагалі ніякої, тобто ніякої захисту немає, нічого, ніякої інтелектуальної власності, там патентів, нічого цього немає, так поняв, да? Ляшко додивився, десь наслухався, сів за кермо, а його я не можу. Знайдете той ролик, подивитеся, він відзняв. Новий тренд. Тепер всі будуть за кермом сідати і спілкуватися зі своїми виборцями, да? Чи що це буде? Ну його так трусить там в той машині. Це Київ-Чернігів він їде, мабуть. А завтра каже в Одесу. Чи... Ну там в ролику він каже, може він вже це зробив. Ну я сміявся дуже сильно. Друзі, які є запитання? Запитуйте, будемо відповідати. Багато людей кажуть, треба дія, треба дія. Ну слухайте, щоб була дія, треба, щоб у деяких людей вистачало мужності ще. А розуму у нас вистачить зробити все нормально. Треба мужні люди, які не просто заявляють, що ми помстимося, що герої не вмирають, що буде розплата. А треба люди, які ще здатні бути цим наконечником меча Божого правосуддя. Цих людей щось я бачу великий дефіцит. Всім треба якийсь дозвіл. Без дозволу, ну нічого не може, ніхто нічого не робить, цікаво. Ну так, тільки щоб вкрасти, то це ми вміємо. На жаль. Такі от справи у нас. Однією картинкою, звук я не вмикав. Ну, не знаю. Ні, мені Ляшко підняв настрій. Мені прислали ролик Ляшка. І Ляшко такий дальнобойщик в кубіку своєму їде. І його трусить, трусить цьому кубіку. Начебто, начебто це... Так, коли буде етер про об'єднання, а ви його пропустили, етер про об'єднання був на моєму іншому аккаунті, і на цьому аккаунті я його, здається, поширив. Він є. Ну, як про об'єднання? Про нашу стратегію. І трошки я покритикував Саакашвілі за його непослідовність. От. А помічники Саакашвілі, ну, я критикувати сильно не хочу, ну, Девід, він такий більш-менш адекватний, Девід Саакварелідзе. А якщо от, третім чи другим помічником є ця жіночка, ну, дизайнер інтер'єрів, ну то що я можу сказати? Ну, коли людина вчилася на радянських книжках та в радянській школі, то що ця людина може сказати? Що вона може сказати, коли вона не має пояснення якомусь явищу? Ця людина починає верещати: провокація, провокатори. Да, це всі слова, що вони знають. Та й все. Ташбаєв провокатором був у 15-му році. Країну хотів розвалити, розумієте? Та взагалі, дивися на цей рівень. Оце я подивився оці, якби, про олігархів. Я багато чого не знав. Хто там як багатів, там ці Фірташі. Юля. Ну, Юля я знав, по американцям я знав, що Юля була монополістом. Юля так тему знайшла класно, да? Брати російський газ і перепродавати фактично монопольно.
українській нації, а тепер йти в президенти на наколядовано. Боже, як же воно? Одне і те ж. Вона тільки якимсь чином якось не вклала гроші в ці засоби масової інформації, не можу зрозуміти. Жодного телеканалу не здогадалося зробити, коли ще прем'єром була. Ну, прийнято ж, да, буде бути політиком. Тут в Штатах сміялись, кажуть, ви собі можете уявити Обаму, щоб в нього був свій телевізійний канал? Розумієте? Або там, ну, щоб у Трампа був свій телевізійний канал. Такого немає тут. От. А в Україні нормально, да, свій канал, свій прокурор, да. Куме, там треба, ну, там, оборзелі трошки, да, на лінії. Роттердам плюс, біля Горловки, там Роттердам плюс, там вони трошки приборзіли. Ну-ка, кума, давай, щось зроби з цими. От. Ну, це було б смішно, якби це не було так сумно. Вже не кажучи про загибель людей. Я якось сказав, що якби люди не гинули, то мені було б все одно. Ну, я така людина, я вважаю, якщо у вас... Хтось у вас, ну, обкрадає, і ви не здатні за себе постояти, то це, значить, ваша доля така. Ну, тут проблема не в тому, що не здатні постояти. Тут проблема в тому, що люди гинуть. Діти вмирають без ліків, старенькі люди вмирають без ліків. І люди гинуть на фронті і в тилу. І таке все. Що кажете, у Тимошенко все є, канали теж. Ну, значить є, значить я не знав. Ну, це ж все одна компашка. Це все одна компашка. Я так зрозумів, що це тільки Саша стоматолог, то там ці курчинки, ця молодь, як прийшла, почала їх совати трошки, то там непонятка виникла. А так, ну що ж, це ж вони одне одного там всі. Там же вони всі ці шахові гравці, ну вони так про себе думають. А ви всі пішаки, а ви всі оплачуєте, спонсоруєте все це шоу, а вони там пруться, бо влада і гроші – це як наркота. Вони там вкололися та пруться одне проти одного. Раз у того той віджав щось, той у того. Та й все. А ці люди бігають, ой, Петя зупинив російську агресію, да, чи... Юля, вона ж так за народ, вона так старалась. Боже, я таких лохів, от чесно кажучи. Я не знав історію, я просто не знав. 18 років мене не було в Україні. Ну це ж все на ваших очах було. Невже не можна було з цього зробити висновки? Я зараз дивлюсь, от я ці матеріали продивився, бо я, чесно кажучи, ну, ніколи глибоко не копав. Я завжди дивився ситуативно, да, по відношенню до конкретної... ситуації, якою ми постійно повинні були розбиратися, да? А от зараз я зазирнув ті 18 років, коли мене не було в Україні. Я в шоці. Як ви дивитесь в зеркало? Собі... Самі собі в очі, як ви дивитеся? Я в шоці. Того цей кровосісся цей, то я думаю, що це 95-й квартал, ну перебільшую, що це, ну не може людина так розмовляти українською мовою. Коли я перший раз почув це, я почув з 95-го кварталу. Ну, я не знав ще, наприклад, там... Ну, як вам пояснити? Ну, січні-лютого 14-го року, наприклад, я не знав, хто такий Зеленський. Уявіть собі, да? Що таке мешкати на іншій планеті? Хто такий Зеленський, я не знав. Так же, як я і не знав, хто такий Янукович. Я таку прізвище навіть не чув. Хто там ще є? Ці, як їх там, пшонки ці, ну, я взагалі мовчу. Я нічого цього не знав. І коли я вже почав дивитися, що там в Україні відбувається, і натрапив на відео 95-го кварталу, і вони, я зрозумів, що вони когось пародірують. І я думав, у людини просто якась, ну, дефект мови такий невеличкий, да, а вони перебільшують, і бімба там, кровосісся, да, оце все. А він і справді так розмовляв. Як? Яким чином? Ця людина могла бути... Це як себе треба не поважати, я не знаю. Як себе треба не поважати. Та там, коли з Гонгадзе це все було, вже все було зрозуміло.
Бо будь-яка нація, яка має гідність, знесла б цю владу прямо тоді. А з нації зробили, казна що, якусь солянку, набрали людей, якісь завезли з Росії в ті роки, тих самих свідомих, 500 тисяч, півмільйона репресували, хто допомагав воякам УПА. Через загони УПА пройшло 400 тисяч людей, з них не така велика кількість залишилась живих, та й те залишилося в живих, буквально одиниці, яких там, може, не вичислили, а ще ті, хто на захід, хто перейшов на захід, ті залишилися в живих. Інші ж знищили усіх. І все. Ото були люди залізні. А зараз що? Що там про Сармата розказують, про поховання? На 6 кілометрів машини розтягнулися. Кажуть, навіть зброя була, салют якийсь давали. Угу. Не туди націлена ця зброя. Ну да ладно. Ну да ладно. Такі от справи, хлопці та дівчата. Ляшко піймав тренд. Поставив камеру і за кермом тепер робить стріми. Всі сміялися, да, з мене. Казали, ой. Казали, це якийсь водій, що ви там на нього? Він з кабіни. Зараз з кабіни кожен політик почне, бо бачить, що це працює. Бо вони вже, в них вже більш нема нічого. Вони вже нового придумати нічого не можуть. Це телебачення дивитися неможливо, новини дивитися неможливо. Цей постійний якийсь фетиш відносно цієї Росії. Дивися на це Радіо Свобода, постійно новини, а що там в Росії, як там в Росії. Вони людей привчають, вони людей привчають не займатися власним хазяйством, власною хатою. Ой, подивіться, що там в Росії, ой, відволокіться ще трошки. А що в Росії? Оно Кримський мост. Хтось збирається його розвалити, я не знаю, розбомбити, як американський журналіст запропонував. Хтось збирається? Ні, ніхто не збирається. Краще розмовляти про те, як його не можна побудувати. Бо там щось... Дно там рухається, да, і вода швидко тече, і його побудувати неможливо. Угу. Або будемо чекати, коли якийсь турецький зенітчик зіб'є черговий російський літак. Або якийсь хорват щось там крикне. От тоді у нас щастя, да? Це, ну, в мене слів нема, а матюкатися не хочеться. А слів немає. Я в шоці від цього всього. Ну, от і все. Знаєте, зараз дивлюсь, дитина в школу пішла, да? І от ставлення американців до дитини, ну, абсолютно їм незнайомої, чужої, як то кажуть, да? Як тепло це все. І от я згадую, як я приїхав, і мене повезли вбивати. Ну, нормальні люди, от скажіть мені. Нормальні люди, да? Ви тепер розумієте ступінь моєї наївності, коли я приїхав з відкритою душею, да? Думав, от я там допоміг, да? То до мене, ну, хоча б, як мінімум, з повагою будуть відноситися. А мене в ліс, мішка на голову і давай ногами бити. Нормальні люди, скажіть мені. Не буде перемоги, поки це все не піде в історію. Нічого не буде, ніякої перемоги. Ніякої перемоги, нічого цього не буде. Бо це дикунство, я не знаю, рівень цього відсталості цієї, розумової, чи що це таке, я навіть не знаю. Начебто розумні люди, начебто, ну, всі вміють читати, писати і все таке інше. Ну так дивишся на деякі речі, я просто в шоці. Це ж елементарні речі, елементарні. Система освіти ця нікому не потрібна. Що ті вчителі? Слухайте, я вчителів баню. Приходить вчитель, каже, я вчителя, дітей вчу. І таке починає, що дивишся так, думаєш, о, це й навчить. Да. Жодна падла, так дивлюся, Юля приходила,
Ющ приходив, там той. Жодне падле навіть гадки не знає, що таке економіка. Взагалі. Взагалі, жодного нема там падли, щоб знало. Оце Соскін щось знає, да? І це, як його? Андрій, як його, забуваю. Бачив його на афішах в Києві навіть. Як же його такий розумний досить по економіці? Все. Всі інші навіть гадки не знають. Все, що вони вміють, це вкрасти. Це щось красти, це щось взяти, з повітря зробити гроші. Да? Щось взяти, щось таке взяти, використовуючи свої зв'язки або посаду. От щось таке взяти і перепродати втридорога власним співвітчизникам. Оце вони красавчики, да. Оце вони вміють. Як наобіцяють, як наговорять. І я не розумію, як ви навіть можете ще якось щось там, хтось обговорює, сумнівається, от там були... Там козаки Гаврилюки, і це Івана там того Бубенчика порівнювати з цим Гаврилюком. Що це за псевдологіка? Скільки? Де цей розум коли візьметься? Я не розумію. Я взагалі цього зрозуміти от не можу. Як можна взагалі розглядати людей, які вас грабували всі ці роки? От я подивився цю історію цих всіх олігархів. Як можна голосувати, навіть думати про те, щоб голосувати за людей, які давним-давно обісралися, від них, ну, смердить. У вас що, нюху нема, чи що, я не розумію. Від них так смердить, від цих всіх людей. Все це кодло, там ця Верховна Рада. Там же треба вивести 15 нормальних людей, ну добре, може 25. А всіх інших по автозакам. Та яким автозакам? Такі причепи, то я вам показував, бачили, в Америці худобу возять. Оце в ті причепи їх загнати, як в Столипінські вагони. І одразу фільтраційний табір. Одразу. І там хай сидять, і 3 роки одне на одного ці свідоцькі дають ці протоколи. Що в них? Поліція і армія? Армії в них нема, армія за них ніколи не піде, за цих засранців. Поліція там теж 50 на 50. Ну є такі, що будуть за них щось, да. Начальнички прикажуть, вони підуть, оці придурки. І ця Нацгвардія набрали з цикунів, загнали в тюрму, навчили бити цих ув'язнених. Мозги промили там в казармах, а потім виганяють вони прапори національно-визвольних змагань. Ногами топчуть. А що ви думали? А де ви були? А чого ви не виховували цих дітей? Щоб вони не йшли в мусори? Щоб вони сказали, ідіть ви своєю мусарнею, знаєте куди? Розумієте? Ой, зробіть правильний вибір. Я вас благаю. Для вашого ж, я не знаю, для вашого ж майбутнього якогось. Я не знаю, де то майбутнє, де його взяти, якщо люди, ну, настільки... Слухайте, ну я кажу ідеї. Якого чорта мене обговорювати? Особливо, якщо мене не знаєш, наприклад. Я цього не можу зрозуміти. Ну от приходить якийсь там Вася Пупкін, да, і починає мене обговорювати. Що ти мене обговорюєш? Я ж тебе не обговорюю, я ж тебе не знаю. А ти мене не знаєш, що ти мене обговорюєш? Я кажу якусь ідею. Будь ласка, розкажи мені, чим вона, наприклад, ну, не підходить, да? Або що вона не дуже розумна. Спокійно, без емоцій. Ні, прибігають. А ти хто такий? А ти заробітчанин? А, я вже грантожер, до речі. Я вже про себе дізнався, що я грантожер. То спочатку Путін мені зарплату в конвертах давав. Ця тема продовжилась року півтора, поки вже не заткнулися всі останні, бо побачили, що якось він не в Росії їздить на цьому МАЗі чи КАМАЗі, а він якось в Америці і працює людина, їздить, да? Хоча дехто назвав грантожером пару днів тому. Це, отак думаєш, це, я не знаю, це діагноз у людини такий, чи що це таке, я не можу зрозуміти. Поясніть мені. Ну слухайте, ну я ж ті ж начебто книжки читав, да? В ті ж країни народився і все таке. Слухайте, ходив по цим вулицям, там, Черкас, Житомира, Києва. Своє дитинство, своє юнацтво. Що сталося за ці 18 років, поки мене не було? Це для мене загадка. Це як якась ці інопланетяни
прилетіли і висмоктали мізки чи щось зробили. Я не можу зрозуміти. Про що тут думати? Що тут думати? Які Петі, Юлі там, Гриценко, да, наприклад, да, непоганий кандидат. Но жінка ж в нього, вибачте мене, совок репаний. Його жінка, головний редактор, «Дзеркало тижня», одна з перших, майже найперша, написала якесь лайно про Конгрес. Це що таке? Це що, вона пішла, взяла у людей інтерв'ю, вивчила матеріал? Ні. Одразу, о, це московська там ФСБшна якось. Аргумент у них, о, а тому що Чехія, ми всі знаємо, що Чехія це такий бастіон там московських служб. Слухайте, в Чехії 500 000 українців, якщо ви не знали, бастіон теж мені ФСБшних служб. І Чехія, що ФСБ, що СБУ, що Дзиндзю посилає, ви бачили відео, там все показано, да? Прибіг один, почав розказувати щось про общественне місце, да? Навчилися, общественне місце. Та ні, друже, це тобі не комуністична Українська Радянська Соціалістична Республіка з пародією на демократію. Це тобі країна, де член Альянсу Північно-Атлантичного, де є приватна власність. І готель «Кристал» – це приватна власність. І взяли за сраку і викинули. Совка навчили, що таке приватна власність. І як себе поводити треба. От такі справи. Так що такі справи. Ляшко наступає, коротше, мені на п'яте. Почав стрімити себе з кабіни свого Мерседеса. Чи що, на чому він їхав, я так і не поняв. Щось таке квадратне взагалі на якийсь бус похоже. Ну не знаю, що він там вирішив використати. Та бояться, ну а що ж вони, слухайте, уявіть оці всі телевізійні шоу, да, і мене запустити на будь-яке оці там «Право на владу», а колись був цей, як він там, цей Шустер чи ще що. Шустер же як срався мене випускати. Вони ж так зацікавилися, кажуть, боже, ти розказав як детективний фільм. І, ну, обіцялися, всралися мене виводити, знаєте. Треба ж з владою, якби, відношень зовсім не портити. Тут та ж бав, як прийде, як всіх порве на шматки, ви що? Потім вже спитають, а хто ж... І що, і підлизували ці владі. Вони ж не розуміють, усі ці сикуни, усі ці, що стять щось зробити, да? Що кричать героям слава, смерть ворогам, а самі нічого не роблять, да? І лише дивляться, коли їм хтось там дозволу з провладних кабінетів дасть на те, щоб щось зробити. От. Вони не розуміють, що ця влада за допомогою їх зараз впорається з кимось більш борзим, ніж вони, да? А потім ця влада буде, ну, знищувати їх там. Вже дійшла ця обраточка за 4 роки, да? Дійшла вже до багатьох. Ну, а розуму нема, а все одно не розуміє. То що можна зробити? Ну і що? Шустер вирішив вислужитися перед владою. Допоміг Матіусу, да? Настрополити український народ проти торнадо в прямому етері. Да? Також засав Ташбаєва, наприклад, вивезти в прямий етер. Уявіть собі, Ташбаєв на Ліваченко в прямому етері на Шустері. Ви собі уявляєте, що б там... Я б цього придурка порвав би, як тузі-грєлку. Розумієте? І він би слово не знав би, яке б сказати. Який ти нахер професіонал, якщо ти не знаєш, наприклад, що я не агент ФСБ? От чий агент? Ти з'ясував, падло? І тобі що довірили? Безпеку так, всієї країни? Та ти кугут репаний. Ти ж не професіонал, ти ж ніхто, ти ж брехло. Ти просто брехло, ти цей, голова радгоспу. Там же вони всі голова радгоспу, да? Наталя там написала, як один з адміністрації президента, з її мамою там зараз на цьому, в санаторії, да? Висмаркався і поклав перед усіма. Це отакі. Вони голови радгоспів та колгоспів. Так вибачте мене, ну слухайте, так скільки років пройшло. Вже, ну можна було від них позбавитися чи ні? А де там молодь? А хто молодь не навчив? Ви питаєте, де молодь? А хто молодь не навчив? Хто молодь не навчив? От і все. А старість вона підходить.
Ви подбали про себе? Я про себе подбав. Я податки в Штатах більше 10 років платив. У мене моє social security на мене буде вже працювати. Може, я не буду там, знаєте, кайфувати дуже сильно, але пенсія мені забезпечена. Поїду в Мексику, поставлю хижину на берегу океану. І на американську пенсію я там проживу, повірте мені. От. А що ви будете робити? А молодь, вас молодь повинна, ну, якби, утримувати, а вона не буде утримувати. Молодь розбіжиться по всьому світу, тому що ви молодь не навчили. Їм не цікаво це все. Вони подивилися і сказали, та ну його нафіг, розумієте? Розкажіть, будь ласка, чому ви вважаєте Саакашвілі непослідовним? Тому що цей відомий світовий політик кидається з крайності в крайності, робить помилки, зв'язується не з тими людьми, з якими треба зв'язуватися, і міняє свій курс постійно. Замість того, щоб розбудовувати організацію, таку як РНС, він погнався не за якістю, а за кількістю. Тому я вважаю непослідовним, от і все. Так, в нього є досвід реформатора, це не забереш у людини. Так, в нього є досвід революціонера. А от в Україні в нього не дуже виходить, бо тут треба спочатку матеріал вивчити. Якщо треба, то на власній шкурі. Я думаю, що тепер він трошки краще знає, коли його за волосся взяли і викинули з країни. А перед ним грузини викидували його. Що він робив? Як він готувався до того, щоб наступних не викидували? Ніяк. Ходив з мирними протестами. Проти кого? Проти людей, котрим начхать на ці мирні протести. Ось чому я вважаю непослідовним. Ось чому я вважаю, що якщо об'єднувати зусилля, то треба сідати і розмовляти про серйозну довгострокову стратегію, яка потім розбивається по часовим інтервалам на тактичні кроки. Ну, мені легше, в мене військова освіта. У Майкла її немає. Тому в нього, як у цивільного, трошки все таке анархічно, скажімо так. Получиться, не получиться. Я до такого не звик. Я звик, мене вчили, що коли висаджуєшся на берег, в 10 разів повинно бути більше військ, ніж ті, хто обороняється. Так що такі справи. Треба сідати, почистити РНС, по-перше. Там купа кар'єристів, я впевнений, зібралося. Що там з Дерев'янкою, я не можу зрозуміти. Хтось написав, давайте за Дерев'янку, він прохідний, і в нього гроші є на заставу, давайте за Дерев'янку. Там всі, слава Богу, люди вже наслухались, да, Ташбаєва, неадеквата, та кажуть, а зачекайте, а при чому тут гроші? А чого ви знову обираєте легкий шлях? Чого ви обираєте, чого ви знову йдете на компроміс? А звідки в нього гроші? Розумієте? А сьогодні Дерев'янко каже, я від РНС, да? А РНС каже, ми його не дозволяли. Тобто там зараз жара пішла, кожен сам за себе, я так розумію, бачите? А у нас по-іншому все. А у нас по-іншому, у нас устав прочитай, присягу прийми. Порушиш присягу, покарання. Так що не можна сказати, от я виходжу з організації, з усім своїм легіоном, да? Переходимо Рубікон і йдемо на Рим. Ні, тебе дуже швидко покарають за це. Дуже швидко, тому що ти загрожуєш фінальній меті всієї організації. Намагаючись відірвати від організації кусок, ти порушуєш організаційну, партійну та військову дисципліну. А дисципліна це є. Чим відрізнялися римляні? Чого вони і греків перемогли, і всіх інших перемогли? Дисциплиною. Ай, що там? Мислять, придивляються, чи не підімнуть олігархи нашого майбутнього президента під себе. А якщо ми приймемо закони правильні, вони будуть намагатися, але їм буде дуже важко підступитися. А
ризикувати, коли вони будуть намагатися зробити ті свої старі, бо вони інше нічого абсолютно не знають. Вони будуть намагатися там підійти через якісь посередники, там будуть такі жорстокі покарання за це все, що вони будуть ризикувати втратити все. Бо ми ж теж можемо щось взяти і націоналізувати, да? Повністю всі статки. А уявіть, коли Генеральна прокуратура в наших руках, і що робиться, дуже права кримінальна. Прокуратура, коли в руках народу, починається кримінальна справа і подаються через Міністерство іноземних справ. Тобто ви розумієте, що це не Луценко, не Клімкіна, випускника московського вишу, да? Чи того алкоголіка, якого там вся Німеччина ненавидить. Падло взяло, обізвало, да, німецьких прикордонників фашистами. Совок репаний. Отакий Кугутов, цей Кугут Порошенко собі в родичі набрав. Ну так подивіться, там Кугут на Кугуті сидить, репаний, совок совком поганяє. То про що там казати? Уявіть, у нас прокуратура, у нас Міністерство іноземних справ. Все, це йдуть. Це їм нема де ховатися, хіба що в Росії. Ну ми і в Росії дістанемо. Не такими методами, значить іншими. А цивілізованими методами я вам пояснюю, чого нічого не повертається. Бо вони всі в змові. Вони всі в змові. Вони всі між собою, в них написані є закони, якщо ви цього не розумієте. Ви для них чернь, пішаки, лохорад, як завгодно, да? Ніщеброди вони вас називають. Ви для них ніхто. А між собою вони можуть гавкатися, можуть там рвати одне одного куски, але є в них правила написані, які вони не порушують. Одним з цих правил є, наприклад, повна пасивність прокуратури. Що те, що ти накрав і вивів за кордон, це в тебе залишається, якби. Ніхто в тебе це не забере, бо для цього треба задіяти Генеральну прокуратуру України, почати кримінальну справу і подати відповідні запроси в країну, де людина, яка щось вкрала, да, і там вклала в нерухомість, або тримає на рахунках, або крутить в якомусь бізнесі, або якісь офшори, чи ще щось. Тоді йде подання від прокуратури країни, і тоді через все це робиться Міністерство закордонних справ. І тоді та країна, бо є домовленості, є папери, є Інтерпол, да, є прокуратури, є ФБР, є серйозні досить організації. І тоді вони будуть реагувати. Ну якщо Генеральна прокуратура нічого не подає, а вони не подадуть, бо той кум того, який там накрав, ага, ти накрав, ну добре, ось ми у тебе віджали, а з чим ти там втік, то вже сидить, чорт з тобою. Бо колись же і нам вже втікати треба, да? І все, ви що не розумієте? Це працює саме так. Круг руку око не виклює, от і все. Прийдемо ми, почнуть гроші повертатися в Україну. Бо це буде конфіскат, хто не розуміє. Це буде конфіскат, будуть справи, будуть концтабори, фільтраційні табори для них, для їх родичів. Там швидко вони все розкажуть. Запровадити програму часткової амністії деяких статків. І вони так почнуть розказувати. А більше крупні акули, ну ясно, що там каторжні роботи. Скільки накрав, махай кайлом, і мінімалка на той період за місяць буде з тебе вираховуватися. Ото намахав на одну мінімалку, на другу, на третю. А якщо вкрав мільярд, то скільки мінімалок? То там пожиттєве махання кайлом, поки останній вздох не буде, да? Там, ну, я думаю, це справедливо. Шляхи будувати треба, тунелі пробувати треба, інфраструктуру розбудовувати треба. Там багато важкої фізичної праці, хто не знає. В Штатах там багато мексів є, які, ну, працюють, да? Ну, вони і зарплату нормально отримують, ну, працюють, да? Важку фізичну працю роблять. Або американські робітники. А у нас будуть ці хряки оці, що в двері вже не влазять. Ну а що робити? Я думаю, це правильно буде.
Сергій Турченко, що за бред ви говорите? Пан Сергій, ідіть, свинні бред, оце свинні бред, ідіть. Бо бред вам каже людина, яка тримає гроші, наприклад, в банку, і мої гроші автоматично застраховані на 100 тисяч доларів. Якщо банк закриється, мені держава віддасть мій вклад до 100 тисяч доларів, гарантовано. Інакше банк цей не може мати ліцензію бути банком. А що у вас там твориться? Пан Сергій Турченко, тоталітарізм вводите, цивілізований світ вас швидко нагне. Помовчіть, будь ласка, помовчіть. Цивілізований світ ваші корупціонери ніяк не нагне, а тоталітарізм він нагне. Тоталітарізм він нагне, якщо почнуть людей вбивати, я не знаю, пачками. А якщо будуть карати корупціонерів, то цивілізований світ нас вже на руках почне носити, бо задовбали вже всіх свою корупцію. Ви що думаєте, воно на Європі, на Америці, воно що, немає ніяких наслідків? Всі такі грамотні, надивилися це інтерів цих, да, ТРК Україна, і вже стали всі грамотними дуже. Ви коли в Сполучених Штатах останнього разу були? Скажіть мені краще. Паспорт закордонний покажіть. Вже реконструкція аеропорту Борисполь іде, да? Ну. Ясно. От такі справи. Да, як їх карають? Як їх карають? Ну, покажіть мені, як їх карають в Європі. Що ви... Сергій, ідіть гуляйте. Ну, серйозно, ну, мене вже це дратує. Ідіть гуляйте. Ви звідки? Ви з якої країни? Самої останньої по рівню життя і самої першої по корупції? Самої першої по корупції в Європі? Ідіть. Мені ваші оці, що ви мені розкажете, мені не цікаво. Взагалі. Взагалі. Ні, ну приходить, починає розумнічати. Розумник великий. Починає він мені розказувати, оце, я вже бачу, це зомбування масове пройшло. Що буде, як Америка до нас відноситися? Ой, цього ж не можна робити, бо Америка не так буде відноситися. Ви в тій Америці колись були? Що ви знаєте, як вона буде відноситися? Цих московитів понавчалися, Америка злякалась, Америка не так відноситься. Америка вона різна, вона багатогранна. Пані Марина Горбатєнко, ви мене не намагаєтесь тролити. Вас позабанено там на всіх аккаунтах, ви продовжуєте приходити. Ви там на щось образились? Скажіть, будь ласка, давайте весь вивіду в ЕТР, чому ні? Давайте поговоримо про етику. Де я вам, що я вам борща там навалив, що ви кожного разу приходите мене обсирати? Давайте, виходьте. Батьянка, додаю вас до ЕТЕРа. Розкажете. Розкажете нам про етику. Давайте. І є можливість розказати. Що таке? Що? Ні, не хочете додаватися? Давайте ще раз. Давайте. Лічико відкриваємо. Я окуляри навіть зніму. От так можу зробити. Відкриваємо лічико. І розкажіть, пані Маріна, чого ви приходите усі пости, усі етери і пишете на мене м'яко, я не кажу, що дуже жорстко. Ой, ви знову Guest declined the live video invitation. А чого ви відмовляєтеся? Вам же є що сказати. Чого ви відмовляєтеся? Ну, давайте я вас третій раз запрошу, я ж не знаю, що відбувається. Давайте, може у вас поганий інтернет? Виходьте, Маріна Горбатєнко. А чого ви російською мовою ім'я і прізвище написано? Чого російською? У вас стоїть російська Вінда чи операційна система на вашому девайсі? А де українська? Не скажете мені? От я вас етично хочу спитати. От я сідаю на цю баржу в Празі, да? І третій раз відмовилися. Бачите, який сміливий. Ну давайте я вас забаню тоді. Отак. Отак от буде краще. Секуни. Тільки вміють, да, прийти, щось вкинути, а лічико показати, щось не дуже хочеться, да?
От поясніть мені, яким чином я на баржу сідаю в Празі, да, і там наушники, слухавки, і можна обрати собі ленгвіч, мову можна обрати, і тобі розказують там про ці пражські замки, да, як там імператор своїй нареченій там чи кому побудував якийсь там палац і все таке інше. Які є мови? Англійська, чеська, італійська, французька, німецька і російська. А української немає. А української немає. А чому немає української? А тому, що нема попиту. А чому нема попиту? А тому, що у людей грошей нема. От у росіян є гроші, да? Там русо-туристо, там вся ця Прага завалена. А українців немає. Українці туди їздять попрацювати. От розкажіть мені, чому так? Чому так слабенько з українською мовою по світу? Ага. А я скажу чому. А тому, що Україна на якому там місці? 137-му чи якому? А треба, щоб Україна була в десятці наймогутніших держав світу. Тоді українська мова буде ця опція звідусіль. І в літаках, і в цих пароплавах, і де завгодно. Про етику вона мені прийшла розказати. Розкажи мені, да. Гумні, трудолюбиві, а туалети та каналізацію в містах та селах досі побудувати не можемо. Ну, ви знаєте, я сьогодні з дорогенькою спілкувався, і ну, ми цю американську школу якби обговорюємо, і згадали ми туалети. От я пам'ятаю, ця Житомирська 34-та школа, туалет був на вулиці. І я пам'ятаю, як на перерві ми туди всі хлопчики і дівчата виходили, і усіх була там, ну, з різних сторін можна було зайти, якби, да? І я от кажу, я, ти знаєш, хоч вбий, я не можу спам'ятати, а взимку ми ж теж туди, виходить, ходили. А. Хлопцям трохи полегше, а дівчата ж це взимку ходили в той туалет, який на вулиці. Це капець, це в місті, це в місті, хто не розуміє, котрому Житомиру, я пам'ятаю, було 1100 років. 1100 років не вистачило, щоб в школі діти взимку не ходили в туалет на вулиці. Розумієте? То про що казати? Про що казати? От на це треба звертати увагу. І тут справа не в приниженні, а справа в тому, щоб розуміти, що воно саме так і що треба щось робити відносно цього. Та й все. Ой, Маріночка Горбатєнко, я бачу, що ви там щось намагаєтесь ще сказати, но вас вже заблоковано, так що. А може то Ляшко прийшов, да, падло, бачите, все ж це, скотиняка, краде все. Якщо я побачу його капелюсі в цих окулярах, то я вообще, я не знаю, я буду в суд на нього подавати, чи будемо його ловити десь цими шкарпетками брудними по обличчю, ну а що робити? Бачите, все крадуть абсолютно. Придумайте щось своє. Тому що українці самі українською не хочуть говорити. А чому вони не хочуть? А чого Рустам Ташбаєв не зрозуміло, хто такий звідкиля? І взагалі цей громадянин Чуркістана, да? Хоче говорити українською, а українці не хочуть. Значить, то такий українці може, да? То може то не українці? То може треба розібратися з чим? З громадянством? Може треба розібратися, а не Ташбаєву кричати: «Ой, ти падло! Ой, ти падло! Тебе ж американське громадянство, ти таке падло! Ти взагалі, ти українського, значить, не маєш? Ой, ні, я маю українське. Ой, як це так в Конституції ж написано? Та в Конституції написано, що ото кругляк, що вивозять, він ваш. То він ваш чи ні? В Конституції написано, що то Роттердам плюс вугілля, то ваше. А що ж ви так платите за нього багато? Розумієте? Написано. Чого українці не хочуть розмовляти? То такі українці, значить. Значить, то не українці, а то за ВДВ, оці, за ВДВ, знаєте, ну, вони там від Радянського Союзу ще залишилися, ну, що з ними робити? Ну, нічого не поробиш. А якщо
Молодь не хоче українською розмовляти. О, то їх не навчили батьки. А чому їх батьки не навчили? Бо їм дуже зручно на російській читати газети, дивитися телебачення. Да? Там дуже багато чому розумному за цей час навчили, як я подивлюсь, на мові самої брехливої нації на планеті, яка навчить, що американці знищили цілу цивілізацію, щоб там розташуватися. Та ні, вони не знищили. Повірте, загинули індіанців менше, ніж зараз в АТО, якщо за 4 роки порахувати. Про Голодомор я взагалі мовчу. Розумієте? То значить цим батькам, які не навчили цих дітей українській мові, то чому в них було українське громадянство? З неба впало? То це питання, може, треба вже переглянути? Бо не буде України, якщо її будуть рвати на частини. І мова, чомусь цей руслий мір прийшов туди, де розмовляють саме російською мовою, як це не дивно, да? Ірина Гордієнко. Сильного харизматичного лідера та позиції нет. Дерев'янка не потянет, бубенчика люди не знають. Ви б його з народом більше знайомили. Ну так знайомте, чого я повинен? Я щось кажу, щось розказую. Знайомте ви. Вам же ніхто не забороняє. Дивіться, багато ж не треба. Ви познайомте з бубенчиком 10 людей. От нас, ті, хто підтримує бубенчика, ну я так не рахував, ну так приблизно кинув оком. Кинув оком на Фейсбуці. Ну не менше 2000 нас. Не менше 2000 людей. Тепер уявіть собі, що 2000 людей, кожен познайомить ще 10 людей, щоб люди знали, що є такий Іван Бубенчик, щоб розуміли, якби, плани, да, програма офіційна не опублікована. Ну, багато чого, навіть з етерів щось проскакує, да, можна щось почути. Розкажіть своїми словами навіть, розкажіть ще 10 людям, знайдіть час. Це вже буде 200 тисяч. 200 тисяч людей, які цікавляться політикою, для України це вже серйозна кількість. А потім будуть і інтерв'ю, і з народом будуть, і все, що завгодно. Все буде. Так, ну добре тоді. Ага, Рустам, бачили ролик від Хаус про легіони? Він офіційний від організації чи любительський? Все, що робить Хаус, він робить по своїй власній ініціативі, це ролик любительський. Я Богу 5-10, чи як він себе називає, хочу побажати трошки позбавлятися матюків. І якщо нема української клавіатури, тоді використовувати хоча б трансліт. І трошки, ну, якби на російську мовну аудиторію воно йде, це нормально, я вважаю. Але від матюків, я думаю, бажано позбавитися. Ролік не від організації, не офіційний. Багато чого неофіційно може розходитися. Ніхто там не збирається за цим слідкувати там. Я з трубиним якимсь оком. Сергій Турченко. То, а хто ви такий? Пан Сергій. Я не розумію. Дивіться, ви мені постучались в двері, я вам відкрив. Ви заходите до мене в хату і питаєте, а хто ви такий? А хто ви такий? Я ж не прийшов на вашу сторінку. Правильно? Я ж не прийшов, якийсь комент написав під вашим постом. Яка різниця, хто я такий? Я Чурбан Чурбанович, там, Чурбицький. Нехай так буде. Вам яка різниця, хто я такий? На що вам це треба? Ви прийшли в гості, будь ласка, поводьте себе чемно. Заходити до когось в хату і починати
з питання, а хто ви такий, це нечемно. Я не знаю, вас же вчили в чемності чи ні? Ви ж українцем себе вважаєте, чи ви цей пролетаріат російський? Хаос це чий? Нічий, він сам по собі, він свій, він з партії 5-10. Поганий звук, не знаю, звук прекрасний повинен бути, телефон прямо на мене направлений, тут мікрофон omnidirectional, здається, або ні, не пам'ятаю, тут ні, не omnidirectional, він, як він називається, який направлений він. Він все чітко тут, так що перевіряйте ваші гаджети, системи. Чому звук поганий? Повинен бути нормальний. Ой, намагаюся. Не получається. Намагаюся пройти через сім. А, все, я поняв. Коли я цю тіточку. Я поняв, все, я знаю, що зі звуком, да. Треба рестартувати. Тіточку цю, як запросив, а вона три рази відмовилась, то звук став поганий. Все, я вибачаюсь, це моя провина. Сергій Турченко, відкрию вам секрет, в Закарпатті теж досить сильні сепаратистські настрої. Не помітив я сильних сепаратистських настроїв в Закарпатті. А ви, пан Сергій, з Закарпаття, звідки ви? Розкажіть нам. Де ви побачили? Чи це ви прочитали знову? Чи це ви знову прочитали там десь? Шляпа щезла, так, все. Ліза Богуцька, да, вона скарги не писала, вона лише, що зробила, позвонила Наливайченко, щоб він звернув увагу. А звідки в неї телефон Наливайченко? От і спалилася. От і спалилася, Ліза. Ліза, ну, що ви хочете? Постійно розказати, але люди кажуть, що не хочуть йти на вибори. Ну, ясно. Ага, ось його бачу тепер. Дякую, пане Микола. Ліза Богуцька сказала, що вона не писала скаргу в СБУ, а лише зателефонувала Наливайченко, щоб звернув увагу на її пост в Фейсбуці. На який пост? На той пост, де вона написала, який Ташбаєв цей провокатор, да? От. Ну, слухайте, при Сталіні в 30-х роках сусіди, які претендували на жилплощу, вони теж іноді, да, так, візьмуть, зателефонують, а людини більш немає. Ну, і знову тут сміятися навіть грішно. Тобто вона, ну, нічого, ну, що такого вона зробила? Ну, нічого, не зробила такий ганебний вчинок. Ну, так що тут такого? Ну, вона ж ручкою не писала, вона ж просто зателефонувала і сказала, он, бачите, там агент. Агент. Тільки чомусь цей агент не повзе там, не стріляє в когось за рогу, да, або
не підриває там склад боєзапасів, а чогось цей агент стоїть відкрито, чесно, з усіма документами, і паспортами, і візами посередині Майдану, да, і не ховається. Ну, а що ви хочете від радянської жіночки? Ну, коли радянська жіночка хоче стати ще президентом цієї країни, то я вже нічому не дивуюсь, бо там всі попередники – це були радянські чоловіки, а тепер ще радянська жіночка. Там одна рветься, яка газова мультимільйонерша. Людині запропонували заповнити декларацію, вона показала, що вона має в Україні, да? Скільки там, 6 тисяч гривень на рік. О. А те, що вона на відсотки живе з того, що вона на газу накалідувала та поклала на рахунки на Заході, це вона не декларує, а наша. Оце точно ніхто не зрозуміє таку тему. І отак от продовжується цей цирк. Так, звук поганий, добре, буду закінчувати тоді. Кому поганий, кому нормальний. Доброго ранку. Ні, чутно повинно бути погано, тому що цю троліху, яка... От люди ходять навколо і ніяк не заспокоїться, знаєте, я не можу цього зрозуміти. Це такий... Ну це воно від національності якби не залежить, це такий психотип людини є. Давайте перестартуну, щоб був нормальний звук. Ми можемо організувати дискусію наживо, бо ви лиш шаблонами закидуєте. Так, ну ви лиш, нема такого слова в українській мові, пане Сергій Турченко, по-перше. По-друге, я бачу, ви ніяк не такий розумний, а я не бачу, щоб у вас був девайс, яким можна вас додати в етер. У вас іконка не горить. Давайте там знайдіть якийсь девайс і організуємо дискусію наживо, якщо вам так дуже хочеться. Я закінчу зараз цей стрім і розпочну нормальний, без шляпи, це із нормальним звуком. І якщо хтось хоче вийти в етер, до речі, будь ласка, нема проблем.